Епіцентром новорічного настрою в Чернівцях було різдвяне містечко на Соборній площі. Поні, казкові герої, Дід Мороз, який почув кожну дитячу мрію і пригощав мрійників пряниками. А також льодова ковзанка, яка вже третій рік поспіль тішила дітей і дорослих завдяки благодійному фонду Фіртаж Фондейшн. Окрім цього, навколо ялинки також розташувалося так зване містечко підприємців краю. На 21 будиночок претендували 56 кандидатів. На конкурсній основі обрали найкращих. Вони і продавали ласощі та сувеніри. Саме ці учасники найбільше відчули враження гостей чернівців від різдвяного містечка. Більше всього мені сподобалося відношення сходу до нас. Вони були дуже здивовані, що у нас в Чернівцях ніхто нікому не вказує, на якому язикі розмовляти. Тому додатково підприємці ще й запропонували організовувати екскурсії чернівцями. Кожен із них, окрім цього, пожертвував гроші на потреби української армії. Наступного року вибір товарів, які запропонують майстри на новорічні різдвяні свята, вдосконалюватимуться. Виходити з більшою пропозицією автентичних товарів, які би були впізнавані, які би асоціювалися з містом Чернівці. Ті, які би асоціювалися з Різдвом, цим самим робили різдвяне містечко різдвяним. Також у подальшому працюватимуть над створенням локальних різдвяних містечок і на околицях Чернівців, удосконаленням умов на Соборній площі та створенням рекламних буклетів, де містилася б інформація про різдвяне містечко. Конкурс для підприємців проводитимуть заздалегідь, аби вони мали змогу підготуватися до ярмарку і запропонувати найкращу продукцію для містян і гостей краю. Юлія Здорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.